Університетська клініка забезпечує високий рівень навчальної підготовки студентів, інтернів, клінічних ординаторів та проведення циклів післядипломної освіти. Ми виконуємо дуже широкий спектр хірургічних втручань при дуже багатьох нозологіях. У нас працюють хірурги, нейрохірурги, онкохірурги, судинні хірурги, гінекологи, урологи. І майже весь спектр хірургічних втручань, які вони виконують, ми із цим матеріалом можемо знайомити студентів, інтернів, клінічних ординаторів, навіть лікарів, які підвищують свою кваліфікацію. І тому в нас дуже великі можливості для практичного та теоретичного навчання. Дуже багато часу ми приділяємо навчанню інтернів. У нас проходять інтернатуру перші три роки інтернатури, і вони мають можливість ознайомитися з сучасними технологіями, стандартами діагностики, лікування, тому що в нас дуже велика і діагностична база, комп'ютерна, магнітно-резонансна томографія, ендоскопічне обладнання, ультразвукові дослідження. Це все виконується у повному сучасному обсязі. Дуже великі можливості інвазивної діагностики, пункціонна біопсія та інше. Ну і також вони вже знайомляться і навіть виконують перші кроки у навчанні до лікувальних якихось можливостей. З першого дня інтернатури вони у хворого і спілкуються з ним, знайомляться з особливостями протікання типового та типового хвороби. І завдяки цьому на фініші ми отримуємо вже майже готового спеціаліста, який може приймати самостійні рішення, може визначати тактику лікування, може приймати участь або навіть самостійно виконувати якісь етапи лікування. Я сюди вперше потрапила десь в кінці 5-го курсу університету. У нас тут були лекції на кафедрі онкології. Вже після цього я почала сюди приходити по типу дивитись там операції і з усіма спілкуватись, знайомитись і так далі. Взагалі, майже весь 6-й курс після пар я дуже часто тут була, і вже після цього я вирішила, що я хочу тут проходити інтернатуру, і в мене вийшло це все зробити. І якщо чесно, то я дуже вдячна і тим навикам, що я тут здобула. Знаєте, у нас дуже класна клініка, тут дуже круте обладнання, технології і так далі, але що важливо, як для мене, це те, що тут дуже круті спеціалісти, які, скажімо так, вони готові навчити всіх інтернів, які сюди приходять і які готові навчатись. Тобто вони не приховують свої знання, вони готові ділитись досвідом, вони дуже гарно стимулюють, можуть розповідати, як може бути, як не може бути, як краще вирішити ту або іншу ситуацію. В цьому плані дуже класно працює наш і заввідділення, і завкафедри, і наш директор клініки, який, скажімо так, вони дуже гарно допомагають, скажімо так, початково спеціалістам. І мені, я дуже вдячна за те, що в мене є ці знання. І, якщо чесно, сама база, як проходження інтернатури і для, скажімо так, відробки якихось навичок, це прям супер, тому що тут дуже багато чому навчають, але також і, скажімо так, мозгова діяльність, яка повинна працювати у початкових спеціалістів, і вона, напевно, повинна, скажімо так, розвиватись, то тут, звичайно, в цьому плані дуже стимулюють інтернів і дуже в цьому допомагають. На базі Центру реконструктивної та відновної медицини виконується високоспеціалізована загальнохірургічна, урологічна, гінекологічна, травматологічна, нейрохірургічна, отоларингологічна, судинна, торакальна допомога хворим хірургічного та онкологічного профілю. Всі викладачі є досвідченими діючими лікарями різних спеціальностей.